Американські війська стерегтимуть кордон з Мексикою ще 2 місяці. Відповідний документ затвердив керівник Пентагону Джим Меттіс, повідомила агенція Reuters зі посиланням на власні джерела. Армійці перебуватимуть на півдні Сполучених Штатів до кінця січня наступного року. Там буде, зокрема, авіація, інженери та медичні підрозділи, а також представники військової поліції. Направити солдатів до мексиканського кордону Дональд Трамп розпорядився ще в кінці жовтня. Вони мали стримувати багатотисячний караван мігрантів із Центральної Америки, що прямував до США.